В окупованому Севастополі затонув сторожовий корабель росіян типу «Тарантул», про це повідомляють партизани. Партизанський рух, а теж у ході розвідки суден у Севастополі повідомив, що виявив потоплений прикордонний сторожовий корабель проєкту 205П «Тарантул». Корабель знаходиться на пристані бухти Графська. В АТЕШ припускають, що корабель підбили під час атаки морськими дронами на військові об'єкти окупантів кілька тижнів тому.